Як діяти до приїзду швидкої, якщо людині стало зле, а хворіє на цукровий діабет? Лікарі екстренки кажуть, щодня отримують виклики від інсулінозалежних пацієнтів. Все більше звернень пов'язані з ускладненнями та супутніми патологіями хвороби. Маємо розрізняти, що ми маємо два типи цукрового діабету. Це перший інсулінзалежний та другий інсулінозалежний. І багато викликів є до молодих і до старших пацієнтів, часто з приводу ускладнень цукрового діабету. Якими є найгрізнішими ускладненнями цукрового діабету, які можуть виникнути швидко? Це є гіпер- і гіпоглікемічна кома. Знання, що можуть врятувати життя, не будуть лишніми 100%. Особливо корисно знати нюанси для родичів і знайомих хворих на цукровий діабет. Як правило, коли вперше встановлюється діагноз цукрового діабету, пацієнти і їхні родичі намагаються якомога зменшити рівень глюкози в крові, тобто досягнути того нормального рівня цукру, забуваючи, що як гіпер, так і гіпоглікемія мають свої різні наслідки. Але у випадку гіпоглікемії ці всі наслідки розвиваються дуже швидко, вони можуть розвиватися на протязі хвилин і годин. Тож лікарі екстренки проводять лікбез, на що потрібно звернути увагу. Перше – це контролювати рівень цукру. Придбати глюкометр тут, звісно, найкраще. Але якщо не по кишені чи немає приладу поряд, варто прислухатися до себе. Організм буде подавати певні сигнали. Особливістю гіпоглікемічної коми є те, що вона розвивається дуже швидко. Це є зниження цукру нижче, як 3,3 мілімоль на літр. Нормальний рівень цукру є від 3,3 мілімоль на літр до 5,5 мілімоль на літр. Коли може виникнути гіпоглікемічна кома? Вона може виникнути при підвищенні дози інсуліну, при відсутності прийняття їжі після прийому інсуліну, може також виникнути при стресі у хворих, а також у хворих на цукровий діабет, які перед цим вжили велику кількість алкоголю. Мерзлякуватість, озноб, відчуття холоду, тахікардія, пришвидшення дихання, а також страх, блідість, пітливість, порушення зорового та слухового сприйняття, а ще буває збудженість і агресивність у людини, а інколи навіть напад судом. Це передвісники гіпоглікемічної коми, про які треба знати. Якщо людина в свідомості і вона здатна собі допомогти, то у цих випадках вона повинна негайно взяти в їжу якийсь вуглевод. Тобто це може бути або цукор, або чай, або солодкий чай із цукром, це може бути цукерка, це може бути цукор-рафінат, сок, сік, в якому присутній цукор, тобто будь-що, що містить цукор. Якщо, наприклад, ви помітили людину на вулиці, яка раптом поводить себе дивно, вона зупинилася, вона не може йти, присіла, варто запитати її про її захворювання. Як правило, якщо людина знає, що в неї цукровий діабет, вона вам про це розкаже. Якщо людина не може собі допомогти, то треба вдатися до тих же самих дій, тобто накормити і дати їй цукру. Якщо людина без свідомості не реагує ні на що, викликати негайно швидку, розказати лікарям про ситуацію у деталях і залишатися біля хворого до приїзду фахівців, а також обов'язково повернути його на лівий бік, аби уникнути наслідків. У випадку гіпергликемічної коми, яка розвивається повільно, треба звернути увагу на такі стани людини. Людина може стати апатичною, малорухомою, людина може відчувати спрагу, в неї може почастішати сечовипускання, тобто вона буде часто бігати до туалету, в неї може бути падіння артеріального тиску. І важливий такий момент, як інколи буває запах ацетону з роту. У такому випадку за наявності глюкометра виміряти цукор, інакше викликати швидку. А тим часом почати регідратаційну терапію, або простіше давати багато рідини людині. І ще лікарі радять родичам слідкувати за хворими на цукровий діабет, аби вчасно відреагувати і уникнути негативних наслідків, зокрема фатальних.